Вітаю вас! І з вами Тоня Борзеленко і команда ITV. Настав час підбити підсумки тижня. Що обговорювали і з чим боролися, на що сподівалися, покаже об'єктив. 2 січня у дверях підйомника багатоповерхівки по вулиці Супруна застряг дитячий візок. Витягти 2-місячного хлопчика живим із ліфтової пастки рятувальники не змогли. 2 працівників Міськсумиліфту нині під домашнім арештом. Про перші результати слідства – далі. Увечері 2 січня мати і дідусь дитини повертались із прогулянки. Візочок з немовлям наполовину виїхав з ліфта, коли підйомник почав рухатись. Ну, я дивилась телевізор, чую крики сумасшедшие жінські, вискакиваю. Ліфт відкритий, мужчина стоїть, держить ту саму коляску за ручку, і там місце самої коляски, ну, сантиметрів 25-30 свободного. Ну, сусіди вискочили раніше, хлопці побігли, хто за молотком, хто за хомкою, хто за чим, щоб вже ту кабіну, щоб вона не пішла ще ніже. Поки мати дитини гукала сусідів, дідусь намагався врятувати маля. А самі ж цього малыша стараємося тримати цим мужиком, а потім так поворачується і говорить мені, визивайте скорую. Потім говорить, мабуть, реанімацію, тому що дитина синіє. Визволити хлопчика живим рятувальникам не вдалося. Причина смерті – асфіксія і перелом черепа. Виїздом оперативно-слідчої групи на місці події було виявлено труп немовляти хлопчика 2,5 місяці народження. Попередньо встановлено, що під час виходу родини з ліфту ліфт здійснив рух униз. В даний час внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 119 Кримінального кодексу, а також 364. Ліфт у 32-му будинку по вулиці Супруна капітально ремонтували влітку 2017-го. На це, за інформацією сайту публічних закупівель «Прозоро», з міського бюджету пішло 245 тисяч гривень. Несправності почались через півроку після ремонту. Двір без кінця по 2-3 рази на неділю можемо визивати, він без кінця встановлюється, без кінця ми дзвонимо, указуємо на от ці всі поломки. Двір з одної сторони на 10 сантиметрів не відкривається, і з другої. Востаннє працівники ТОВ «Міськсумиліфт» ремонтували підйомник 29 грудня. Впродовж останніх 2 місяців було 4 випадки, коли він ламався, в тому числі двері до кінця не зачинялися, або навпаки, двері були зачинені, а ліфт їздив між поверхами. Саме тому мешканці телефонували на аварійну службу, виходили монтери і, напевно, через це, через численні скарги, електромонтер і вчинив свої дії, зокрема, у невстановлений спосіб, він шляхом приєднання дроту до 2 клем, по суті, дозволив ліфтовій кабіні рухатися між поверхами при незачинених дверцятах. Прокуратура повідомила про підозру керівнику та майстру електромонтеру ТОВ «Міськсумиліфт». Є явний, скажімо так, ознаки зловживання службовим становищем і недбалого доставлення до наслідків з боку керівництва «Міськсумиліфт», зокрема його директора, який підписував і договір, і гарантійні зобов'язання, який уклав у 2018 році договір на експлуатаційне обстеження і обслуговування даного ліфту. Серед обов'язків, зокрема, йому інкримінувалося те, що у разі виявлення технічних несправностей саме він мав і був зобов'язаний зупинити роботу даної ліфтової кабіни аж до заборони її експлуатації, чого зроблено не було. За порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, що спричинило загибель дитини і зловживання повноваженнями, підозрюваним загрожує до 8 років за ґратами. 4 січня суд обрав для них запобіжний захід – домашній арешт. 40-річний електромонтер під час засідання не стримував емоцій. Так, я проводив там ремонтні роботи, приміщку цю я поставив, щоб включити ліфт, щоб мені легше було, удобніше подогнати його, куди мені треба. Отремонтировал лифт, а то, чтобы его проверить, снял перемычку, заизолировал, проверил лифт в работе. Я отключил перемычку, я ее не снял, просто отключил, нет, конец заизолировал. Я ставил лифт, там такие поломки часто на этом лифту. Так бы действительно не ставили, а лучше ремонт сделали, так? Да. Ліфтів, які небезпечні для життя городян, багато, говорить голова обласної ради, адже термін експлуатації сплив у половини з них. Я вам приведу некоторые цифры, которые, ну, я знаю. На укладку плитки в городе Сумы потрачено 204 миллиона, а на ремонт лифтов
всего 18 миллионов. У нашего мэра 7 заместителей, больше только в Киевской городской в Киевском городском совете. За 5 лет чиновников добавилось 224 человека, за 5 лет в горсовет добавилось работников. А где качество работы? Депутатський корпус обласної ради ініціює обстеження стану ліфтів у сумських багатоповерхівках. Тетяна Мостіпан, Євген Сердюк, АТВ. 79 ліфтів у сумських багатоповерхівках не працюють. У 113 сплив термін експлуатації. Ще близько 300 підйомників наближаються до граничного терміну. Після трагічного випадку, коли через несправність ліфта у багатоповерхівці по вулиці Супруна загинула дитина, міський голова створив комісію для проведення службового розслідування. Директор департаменту інфраструктури Григорій Яременко поки відсторонений від виконання обов'язків. Добре, я зараз вам не буду задавати питання, тому що всі питання будемо задавати після перших висновків службового розслідування. Ми будемо тоді задавати вам питання, що ви робили, як контролювали, тим чином працювали. Я ще раз хочу висловити наші співчуття родині загиблої дитини. І ще раз хочу сказати, шановні друзі, у нас створена комісія, проводимо зараз службове розслідування. Максим Олегович, прошу вас, як голову комісії, щоденно надавати інформацію. На сьогодні у Сумах залишається 79 непрацюючих ліфтів. З них 15 ліфтів потребують поточного ремонту і 64 ліфта потребують капітального ремонту. Ліфти, які відпрацювали граничний термін експлуатації, потребують капітального ремонту, буде включено до титульного списку на 2019 рік і ліфти та систему ЕТС за кошти міського бюджету на 2019 рік. Видатками бюджету на 2019 рік передбачено 20 мільйонів гривень на ці потреби. Кількість підйомників, які будуть ремонтувати за ці кошти, невідома. Вартість ремонту різна, тому будемо виходити із фінансування. Ну, ще такої інформації немає, да? Так, і, звісно, будемо включати будинки високоповерхові, 14, 16, і ті, які вже стоять в черзі, скажімо, 16, 17 року і не попали в списки. Сьогодні у сумських багатоповерхівках налічується понад 1000 ліфтів. За даними обслуговуючого підприємства «Суми Теплоцентраль», 113 підйомників відпрацювали своє. Їм понад 25 років. Ще у майже 300 завершується термін експлуатації. Тоня Бурзеленко, Андрій Чешенко, АТВ. Ліфт у сумському будинку по вулиці Супруна 32/1, де загинуло немовля, було 34 роки. Після капітального ремонту він кілька разів ламався, а комунальне підприємство, відповідно договору із міським департаментом інфраструктури, втратило право на його експлуатацію з 1 січня 2019 року. Такі дані за підсумками розслідування спеціальної комісії та перевірок територіального управління Держпраці оприлюднили на обласній апаратній нараді. Попри цілодобово посилену охорону правопорядку під час святкувань та богослужінь, у перші дні Нового року в області зафіксовано ряд надзвичайних подій і правопорушень. Зокрема, розкрито 2 умисних вбивства, 1 тяжке тілесне ушкодження, 4 пограбування. В Конотопському районі 6 числа, коли під час полювання застрелили мисливця. Одна людина загинула внаслідок ДТП, є випадки отруєння чадним газом, ну і, на жаль, 5 випадків суїциду. У цьому списку і трагічна загибель немовляти у ліфті одного із сумських будинків. Причиною трагедії, яка склалася 2 січня 2019 року, є неналежне виконання службовими обов'язками посадових осіб Сумської міської ради, недбало ставлення до наслідків керівників ліфтових організацій. Згідно висновків спеціальної комісії обласних фахівців, за минулий рік у Сумах відремонтовані 124 підйомники. Однак якість цих робіт сумнівна. Відтак, лише 25% із них працюють законно і безпечно. Викликає занепокоєння якість виконання капітальних ремонтів, що призводить до того, що відремонтовані ліфти зупиняються майже на другий день після запуску. Як зазначають мешканці будинку, де сталася трагедія, ліфт після виконання капітального ремонту почав ламатися вже за півроку, а за останні 2 місяці ламався 4 рази. В обласному управлінні Держпраці озвучують цифри. У місті Суми житловому фонді знаходиться 1036 ліфтів. З них законно експлуатується лише 367. Крім того, у ліфтовій сфері фахівці виявили цілу систему ухилення від державного контролю. З метою ухилення від виконання припису
управління, яке виносило в ході перевірки, про необхідність зупинки експлуатації ліфтів, власник ліфтового господарства ще в період перевірки своїми рішеннями передає право експлуатації та обслуговування іншим суб'єктам господарювання, які не охоплені перевіркою. Таке характерне для міста Суми, де з метою ухилення від контролю в липні 2017 року від комунального підприємства «Суми Теплоенергоцентраль» до 5 інших підприємств «Суми Технобудсервіс», «Форекс Плюс», «Рембут», «Суми Жилкомсервіс», «Домкомсервіс» передано 770 ліфтів, що не могли бути допущені до експлуатації. У цій схемі і той ліфт, де 2 січня сталася трагедія. Хоча комунальне підприємство «Суми Теплоенергоцентраль» і має діючий дозвіл на експлуатацію вказаного ліфта, але воно втратило право його експлуатувати з 1 січня 2019 року. Подібна ситуація може стосуватися всіх 306 ліфтів, що залишились за комунальним підприємством згідно наявних дозволів. Керівник апарату обласної адміністрації озвучує ще одну сумську ліфтову схему. Ліфт за адресою міста Суми, вулиця Супруна, будинок 32/1, експлуатується комунальним підприємством Суми Теплоенергоцентраль Сумської міської ради. Директором хто є комунальне підприємство? Скоробагацький. Скоробагацький. Пан Скоробагацький є засновником підприємства. Дочірнього підприємства «Міст Суми Ліфт», товариства з обмеженою відповідальністю «СКС Консалт». Тобто він є співвласником підприємства «СКС Консалт», яке створило дочірнє підприємство «Міст Суми Ліфт» з ідентифікаційним кодом юридичної особи 34743322. Під цим самим кодом потім перетворюється підприємство «Міст Суми Ліфт» дочірнє в товариство з обмеженою відповідальністю «Міст Суми Ліфт» з ідентифікаційним кодом юридичної особи 34743322, де вже є власником Лаврик Віталій Володимирович. І це підприємство здійснювало капітальний ремонт і обслуговування ліфта за вказаною адресою, там, де є експлуатуюча організація «Суми Теплоенергоцентраль». А видавала експертизу на капітальний ремонт цього ліфта підприємство ТОВ «Експерт Ліфт», засновником якого є той самий Скоробагацький. Круг замкнувся. Тобто самі наняли своїх і самі ж зробили собі експертизу, і це привело до смерті дитини. Це прямий наслідок вашої бездіяльності. Очільник Сумщини певен, міська влада має розробити програму заміни спрацьованих ліфтів. Можна знайти ліфти за пристойну ціну, нові ліфти, які все-таки будуть не набагато дорожчі, ніж капітальний ремонт, але експлуатація буде 25 років. Я хотів би помилятися, мені чомусь здається, що просто для когось вигідніше в заробітку не купляти новий ліфт і заробити лише на його встановленні, а саме якраз крутити щось з його капітальним ремонтом або поточним ремонтом. Це моє глибоке переконання, я думаю, слідство розбереться. Тетяна Полозова, Руслан Павлов, АТВ. Більше доби без тепла. І з початку нового року вже вдруге залишилися без опалення кілька тисяч жителів у 6 будинках на проспекті Лужпи. Причина – зношеність труби. У дворі парує розрита теплотраса. У сотнях квартир 3 багатоповерхівок на проспекті Лужпи ще холодно. Пані Галина вже яку годину гуляє на вулиці. Говорить, вже більше доби від ранку 8 січня в її квартирі не набагато тепліше. Я в ЖЕК перезвонила, вона сказала, що грійтесь коньячком з чаєм. Я говорю, довго. Вона говорить, ну, к вечору повинні включити. Ну, не включили, всю ніч не включили, і сьогодні, бачите. Цей порив на вході до будинку номер 35 вже другий з початку цього року. 3 і 4 січня жителям теж довелось померзнути. Але ситуація цієї доби, коли похолодало до мінус 15, для людей літніх і родин з дітьми стала критичною. Ліг укрився одіялом, зверху кожух, це не кожух, а шубу, і все, так і тошні. В квартирі холодно, але це аварійна ситуація. А без аварійної ситуації ми жалуємося, що у нас в залі чуть тепле, що обратка, що така подача. А ніякі міри не приймаються. Пан Микола, слюсар компанії «Суми Теплоенерго», причини пориву труби поки не розуміє. Нові труби до заказчиків, хто випускає їх. В прошлому році тут міняли. Відположили, міняли, а нові труби, таке случається з ними. Та що тут розказувати? Оце ця труба, тут порив, да? Да, вже нема, все, устранили, запускаємо, тепло дає. Заступник сумського міського голови пояснює, чому один порив лишив без тепла 6 будинків.
Сама мережа построєна таким чином, що після цього будинку задіяні були ще останні будинки. Тому на Лужпи 35 це трапилось, а Лужпи 31, 33, 39, 43/1, 43/2 були вже, скажімо так, наслідком цієї аварії. Відкачали воду, потім знайшли місце пориву. Це оказалося порив цоколі будинку. От. І Суми Теплоенерго надало вже якби допомогу приватному ЖЕКу Суми Житлоінвесту по усуненню даної ситуації. Вирішили капітально замінити і подачу, і обратку в даний будинок. Жителі будинків наполягають, щоб комунальники відновили не лише подачу тепла, а й благоустрій у їх дворах. Адже постійні розриття знищують пішохідні доріжки і клумби. Тетяна Полозова, Тетяна Мостіпан, Андрій Чешенко, Руслан Павлов, АТВ. Згода на інтим. Якщо маєш її, не маєш проблем. У іншому випадку – грати. Навіть якщо ти законний чоловік або дружина. Українцям пропонують кохатися за новими правилами. Із 11 січня 2019 року набувають чинності зміни до Кримінального кодексу, які стосуються сексуального насильства та зґвалтування. Що говорять із цього приводу юристи і яка думка сумчан? Дивіться далі. Якщо вони без сознання, то не делаємо чай. Люди без сознания не хотят чай, да и на вопрос, хотят ли они чай, ответить они не в состоянии, потому что они без сознания. Если кто-то согласился на чай у тебя дома в прошлую субботу, это не значит, что они хотят его все время. Им не захочется, чтобы ты неожиданно пришел к ним домой, сделал им чай и заставил его пить, приговаривая: «Ну на прошлой неделе ты же хотел». Или проснуться от того, что ты заливаешь чаем в глотку, приговаривая: «Ну вчера ночью ты же хотел». Чай – це або інтимні стосунки, головне – згода, стверджує популярний соціальний ролик. З приводу нових норм Кримінального кодексу юристи дають роз'яснення. Говорять, змінюється поняття зґвалтування. Тобто обов'язково статевий акт повинен бути добровільний, повинна мати місце згода. При цьому, знову таки, в статті, яка передбачає відповідальність за зґвалтування, є примітка, що передбачає, що добровільною згодою вважається вільне волевиявлення осіб з урахуванням супутніх обставин. Тобто тут ми маємо трошки розмити поняття, внаслідок чого і ми спостерігаємо таку реакцію як і соцмереж, так і засобів масової інформації стосовно того, яким чином саме ця згода повинна бути оформлена. З приводу цього і виник ажіотаж. Чи потрібно чоловікові або дружині мати нотаріально завірену згоду на секс або ж розписку? Навіть якщо матиме місце якась розписка, то у подальшому не буде гарантії того, що особа, яка заявить про зґвалтування, не скаже, що ця розписка була здійснена під впливом примусу. Тобто, з іншого боку, особливої новизни, можна сказати, внесено не буде. Для тих осіб, у яких згода була, а у нас секса без згоди ніколи не було дозволено, секс без згоди, то, відповідно, це все буде в подальшому здійснюватись так, як і робилось раніше. Натомість, говорять правники, постраждалі від сексуального насильства матимуть більше можливостей для свого захисту. Таким чином Україна приєднується до європейських країн, де інтим без згоди вважається зґвалтуванням. Питаємо у сумчан, чи готові вони питати дозволу у своїх других половинок. Зґвалтування – це, якщо дві особи не згодні цього робити, це зґвалтування. А якщо вони згодні, муж і чоловік, і жінка, я не вважаю це кримінальним чи сексуальним якимось домаганням. Чи самі ви питаєте згоди? Згоди на акт цей, я думаю, це бред. Є деяка абсурдність такої норми законодавства, оскільки кожного разу письмову згоду брати все ж таки досить проблематично. Це як і жінка кажу, так? Якщо ми говоримо, власне, про інтимні стосунки, то мається мова про регулювання домашнього насильства, так? Якщо люди у шлюбі, то, власне, коригувати їхню поведінку ніхто не може. Якщо згоди не було, між чоловіком і дружиною, наприклад, яке тут зґвалтування, вона навіщо тоді за нього заміж виходила? Зґвалтуванням? Тут, я думаю, що не мав виникати якихось суперечностей. Це проти волі, інтимні стосунки, тут все просто. Я розумію, що цей процес при певних обставинах дуже важко доводити. Людський фактор, особиста зацікавленість, темні думки з приводу того, щоб і все таке. Але, як же світ цього знаходить вихід, треба
орієнтуватись на найкращий досвід і йти до цього поступово. Стосунки сім'ї, я вважаю, що на цьому строюються. Вони ж будуються завдяки цьому. Потім репродуктивна функція, яка... Тобто в подружжі можна без сводити? Так. Подружнє життя є подружнє життя. То на що та згода? Анна Світлична, Ірина Коплик, Андрій Чишенко, АТВ. Близько 100 сучасних енергозберігаючих вікон встановили в обласній дитячій лікарні, де перебувають маленькі пацієнти із усіх районів Сумщини. На роботи із обласного бюджету виділили 900 тисяч гривень. Чи задоволені новими умовами діти та їхні батьки у сюжеті? О, кольорі дід надів, придивився, а спрощив. То який же це грибок, це засніжений пеньок. Трирічний Артем у палаті разом із мамою. У хлопчика проблеми із зором, тож на свята вони з мамою у лікарні. Хоч за вікном січневі морози, у приміщенні температура максимально комфортна. Відділення дуже тепле. Ну, на це ми не скаржимося. Ми теплі речі сюди майже не беремо. Тому дуже комфортно і спати, і взагалі перебувати. Тепло і у сусідньому кардіореуматологічному відділенні. Пані Світлана із шестирічним сином Іваном тут вже два дні. У хлопчика вроджені вади серця, тож кожні два роки його привозять до лікарні із міста Ромни. Були протяги, воно там підтягувало, коло вікна там спати неможливо було. То зараз набагато краще. От те, що тепло, то да. Це я просто зараз сижу в кофті, бо ми туди-сюди бігаємо на процедури, а як тут, так у мене дитина роздіта в футболочки. До цього так тепло не було. Вікна у дитячій лікарні замінили вперше за 30 років, розповідають лікарі. Тепер і маленькі пацієнти, і працівники закладу знаходяться у теплому приміщенні. Практично за місяць було змінено всі вікна у 4 відділеннях закладу. В очному відділенні 30 діток, в кардіоревматологічному 35, в отоларингологічному 20, в психоневрологічному 35. Тому самі розумієте, яка кількість діток покращила свої умови перебування. Ці діти приїжджають абсолютно з усіх районів області, із міста Суми. Загалом на сучасні енергозберігаючі замінили близько 100 вікон. Для цього із обласного бюджету було виділено 900 тисяч гривень. Це була наша ініціатива, завдячуючи депутатам від опозиційного блоку, ви бачите, у Войтенка, Стрільченка, вони, скажімо, завдячуючи їм, пройшла ця заміна вікон. Тому ми почали розмовляти, які питання, які ми можемо з одного боку підійти, я з іншого боку підійти, побалакати з депутатами. І так ми разом, скажімо, вийшли на те, що почнемо з того, що треба поміняти вікна. Сьогодні депутати інспектують якість виконаних робіт. Ми сьогодні довольні тим, що ми побачили, знаєте, такі одобрення з лица мам, які лежать з дітьми, що їм подобалося, що є якісь положительні змінення, вони почували, що стало тепер тепло в палатах. В цьому році буде ще сформовано наше пропозиція по заміні окон ряд інших відділень, по капітальному ремонту відділень, тому що ми вважаємо, що обласна дитяча лікарня повинна бути найсучасніша, з якісним обладнанням, щоб діти отримали якісне лікування. Також у планах на 2019 рік встановлення нових апаратів для штучної вентиляції легень у відділенні інтенсивної терапії новонароджених. Для цього в обласному бюджеті вже передбачено 9 мільйонів 100 тисяч гривень. Тоня Бруцеленко, Руслан Павлов, АТВ. Зима – час підвищеного травматизму. У середньому за добу до міського травмпункту потрапляє близько 70 людей. Третина з так званими вуличними травмами. Де у Сумах найнебезпечніше? Дивіться далі. Проїхатися з вітерцем – найбільш адреналінова забава для більшості городян взимку. Олександр з сином також не проти такого відпочинку. Класно, ми не перший рік тут катаємося, малим дуже подобається. Не боїтесь? Ні, головне не на санках. На санках опасно, а на льодянках, на таких таблетках – взагалі клас. Вань, не больно ж взагалі? Нравиться тобі? Да. Одне із популярних місць для катання – дитячий парк «Казка». І небезпека, здається, не лякає.
Это очень опасные горки. Каждый раз с ребенком играем, и детей увозят просто на скорой помощи с переломами, на носилках несут. Здесь кататься нельзя, никаких порядков. В общем, школьники прыгают, скачут, друг на друга запрыгивают, санками друг друга сбивают. Здесь нет порядка. Поруч із екстремальною гірка поменше. Її підкоренням займаються ще зовсім юні сумчани під чуйним керівництвом батьків. Звісно, падіння санок були, перевороти були, а так, в принципі, нічого, поки що нічого. Я в своєму дитинстві, ми ні з яких теж тут катались все время, поки за всі свої роки там ще нічого не поламала. Дай Бог, щоб всім було нормально, ніяких стресів не було. Так, в принципі, зима для того і треба, щоб кататися на горках. Я тут каталась пару разів. Мені кажется, здесь нужно постараться, чтобы разбиться, ну честно. Мне было не страшно. Я думаю, если все делать осторожно, то все нормально будет. Цього правила не дотрималася сумчанка Тетяна Свелеба. Чудова погода, сніжок, але так трапилося, що я невдало з'їхала з гірки. Дійсно, трішечки забув про правила безпеки, не розрахувала, що гірка досить висока і потрапила до травмпункту. Дуже приємно була вражена тим, як мені оказали першу медичну допомогу, зробили рентген, виписали ліки, уколи. Все це було дійсно оперативно. Звичайно, ці розваги будуть для мене досвідом. Тетяна вважає, що легко відбулася. Лікарі констатували в жінки забій поперекового відділу хребта. Насправді травми від зимових розмах можуть мати набагато серйозніші наслідки. На гірках більш тяжкі травми, це зазвичай переломи, тому що це високоенергетична травма. Тут переломи зі зміщенням, які потребують довгого лікування, або консервативного, або навіть оперативного лікування. Тому тут треба дуже обережно до цього відноситись. Поки одні випробовують свою вдачу, інші чекають чергу в міському травмпункті. Говорять, втратити здоров'я можна не лише на гірках, а й на слизьких вулицях. Вчора були ми в онкодиспансері, бо я хворію. Там взагалі не можна заїхати. Там такі тяжкі люди, ну дорога, бугри такі, не могли ми заїхати. Мене переносили, бо я з палкою. Дуже страшні дороги, ну ще в місті, де в передмісті, отут, а в середині міста нічого. А десь до лікарень це дуже страшно. Це що я хочу сказати. Привіт, Лисенку. Та робота, по якій я йду на роботу, там все в порядку, просто прекрасно, все прочищено, все добре. Римська-Корсакова, Харківська. Аншлагу лікарі не дивуються. Говорять, у зимові свята і канікули – це вже звична практика. Травматизм дещо збільшився. За добу до нас звертається біля 60-70 хворих. Із них десь одна третина хворих – це хворі, які отримали травму на вулиці. Більшість із них – це з забоями та із розтягненнями зв'язок. Цими вихідними поїздкою у лікарню завершилось катання на гірках у парку «Каска» для щонайменше 3 дітей. Обставини травмування встановлюються. За інформацією прокуратури, розпочати кримінальне провадження за фактом ймовірного порушення правил безпеки під час прокату тюбінгів. На сьогоднішній день приміщення, де можна було взяти тюбінг, зачинене. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Сумській області 80. Вона була утворена 10 січня 1939 року указом Президії Верховної Ради СРСР. До нового регіону увійшли 12 районів Харківської, 17 районів Чернігівської та 2 райони Полтавської областей. Втім, на державному рівні сьогоднішнє свято не відзначається, бо парламент відмовився внести його до постанови про відзначення пам'ятних дат і ювілеїв у 2019 році. Не було підтримано і петицію сумчан до президента України. У святковому переліку опинилися такі дати, як 100 років з дня проголошення у селі Ясіні на Закарпатті Гуцульської республіки і 550 років з часу надання Магдебурзького права місту Бібрці. Натомість 80-річчя Сумської області до постанови не внесли. Жителі Сумщини від цього не сумують і пояснюють, чому обрали край для життя. У нас річка є. У нас дуже добра природа, ну, взагалі люди непогані, так що можна жити. Ну, зараз робочих місць не вистачає, бо закрилося підприємство, але в цілому треба над цим працювати. Я громадянин Росії, виріс, учився тут. От. Ну, приїжджаю, тому як рідні та близькі тут. Суми дуже подобається. Ну, як кажуть, судьба закинула, тепер не знаю. А взагалі Суми дуже-дуже подобається, город і нравився. Дуже красивий город, наша пішоходка, собор, Альтанка, всі наші
красиві міста. Та шостий десяток живу вже тут. Як? Ну живу, нічого, нормально, нормальне життя. Головне, що тихо, спокійно у нас. Сумська область дуже чудова, у нас дуже чудовий край, дуже чудові погодні умови зараз, і взагалі погода цілий рік дуже чудова. Ну, подобається природа, подобаються люди, і взагалі я тут виріс, тому мені тут все подобається. Втім, говорять її жителі, області є куди розвиватися. Для молоді більш якось так організовувати якісь там спортивні змагання, якісь там секції, щось працювати в цьому напрямку. Мабуть, це інфраструктура, і немає можливості добиратись до якихось цікавих місць. Мало, звісно, якихось події, які відбуваються в нашому місті, дуже сумно з цього приводу. Але є платформа для покращення, тому будемо надіятись. Об'єдніться треба з Київською областю, зробити одну велику область. Всю Україну одну велику? Так, да, так. Да. І от це менше начальства буде, і буде більше толку. Що б хотілося? Щоб трошки більше виділяли коштів на благоустройство міста нашого. Хотілося б, щоб частіше, і щоб квітки були, такі, як колись були. Считалися Суми – це саме цвітуще місто, оце ще при Союзі. Тоді саме більш роз було, і взагалі, щоб трошки зеленіше було, і чистіше, і люди добріше. Що можна було б покращити? Да все. Все, щоб було, щоб людей бачили, вони всі тобі улибалися. От. Да. Благополуччя, здоров'я, і щоб не було війни. Тетяна Мастіпан, Руслан Павлов, АТВ. Імпровізовані автотраси та міні-копії автомобілів. У Сумах вперше відбулися обласні змагання робототехніки «Робот-трафік-2019». Чотири команди школярів презентували свої проекти у конгрес-центрі СумДУ. Конкурс «Робот-трафік» заснований навчальним закладом «Техніон» у Ізраїлі в 2010 році. В Україні на державному рівні такі змагання проводяться вдруге. Вони покликані для того, щоб привернути увагу на безпеку дорожнього руху серед підлітків, а також їх навчити програмуванню, механіки і тим системам, які керуються машинами. Цьогоріч «Робот-трафік» приймає і Сумщина. Учасниками стали три навчальних заклади області – Глухівський ліцей-інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою, обласний центр позашкільної освіти і Сумська обласна гімназія-інтернат для обдарованих дітей. Ми розвиваємо технологію, математику, інновації різного плану. І сьогодні діти представляють свої напрацювання, що вони працюють, як вони удосконалюються от з темосвітою, як їм це цікаво працюється, як вони вивчають математику, фізику, технології, от побачимо сьогодні. Данило – учасник від команди «Согібот» Сумської обласної гімназії-інтернату для талановитих дітей. Говорить, займається робототехнікою близько року і вже брав участь у всеукраїнських змаганнях. Та цього разу його робота значно складніша. Хочемо взяти більше висоти. Ми планували, як буде побудований автомобіль з нашими викладачами. Ми самі будували, там паяли всі мікросхеми, програмували, все це розраховували. І це дуже цікаво і захоплює. Чотири команди змагаються в трьох категоріях. Найскладнішою роботою члени журі визнають міні-трасу з перехрестями, пішохідними переходами та дорожніми знаками. Автівки-роботи, обладнані мікропрограмами та сенсорами, мають проїхати дистанцію, не спричинивши при цьому ДТП. Машини їздять без керування школярами, вони керуються автоматично. Школярі, звісно, підготували свої боліди, котрі розумні і виконують ці вимоги. Більш проста категорія – це швидкісна категорія, ось тут у нас траса. На швидкість треба проїхати всю трасу чи кілька кіл, як вийде. Крім цього, усі команди склали тест на знання правил дорожнього руху, який є третім етапом змагань. Тепер обласні переможці будуть боротися за першість у столиці, де відбудеться фінал всеукраїнського конкурсу робототехніків. Ірина Коплик, Андрій Чешенко, АТВ. Такими подіями відзначився цей тиждень. Яким буде наступний, дізнавайтеся щодня від наших репортерів. Бажаємо вам миру та затишку у вашому домі і лише добрих новин.